сюди таку шалену охорону біля складів зі зброєю. Ми би хотіли бачити справедливі суди, а не те, що твориться зараз в судах. А це політичні переслідування, переслідування і фальсифікації кримінальних справ, переслідування Михайла Миколайовича Саакашвілі, переслідування Сімеона Донгадзе, який більше 3 місяців сидить за ґратами і не провели жодного допиту у людини. В той час, коли злодії їздять по Мальдівах, Сейшелах і в Італії. Ми тут зібралися для того, щоб вислухати і сказати Порошенку, що він вже нелегітимний. Його не підтримує народ. Бо за 4 роки вони мали зробити інші реформи. Вони мали зробити Україну заможною кожного українця, кожного громадянина України. Натомість ми бачимо інше. Запрошую до слова Лізу Багуцьку. Пане президенте, ви зараз все чуєте, ви зараз все бачите. Ми приїхали до вас сказати, що ви не наш президент. Ви не президент народу. Ви президент маленької кількості своїх прихильників. Ми не хочемо бачити вас більше. Ми не хочемо бачити, як ви ганьбите нашу страну у всьому світі. Ми не хочемо бачити бурштинове кольє на вашій жінці на цьому балу, що ви зараз були і приїхали. Це нібито був виклик для всього народу, коли спустошуються ліси, коли спустошуються наші всі надра і вимивається бурштин з України, залишаючи після себе зганебливі такі участки нашої країни, і ваша жінка одягає це все, щоб показати, це що, плювок народу України, очередной плівок під все? Це ми більш не можемо таке терпіти. Слухайте, у вас немає совісті взагалі, зачатків немає совісті, немає розвинутої ніякої, взагалі немає. Тому ми до вас привезли тут стовп позору, стовп ганьби, який ми хочемо тут за вас залишити. Щоб ви знали, що ви наша ганьба. Ви не наш президент, ви наша ганьба. Ми закликаємо вас, щоб ви хоча б трохи подумали про своє майбутнє, а більше про майбутнє все ж своїх дітей. Та карма, яку ви зараз заробляєте, за все це будуть відповідати ваші діти. Тому ми просто звертаємось до вас задля того, щоб ви 18 лютого об'явили о своїй відставці. Хотите, не хотите, можно это сделать без особой радости, просто нужно выйти и сказать, я устал, я ухожу. И тогда, может быть, ваши дети не будут отвечать перед Богом за все то, что вы сделали за период своего правления, за все то, как вы сдали Украину Путину, как вы продолжаете раздавать Украину в Европе, в том числе лесом платя ей, тем же бурштином, который вывозится. Это просто жуткое позорище. О, украли стол. Слушайте, это капец какой-то. Стол позора украли и унесли. Запалить. Еще такого не было. Слушайте, вот это, пан президент, просто нас развели, да? Нас было очень много, а вашей охраны было очень мало. А сейчас нас приехало всего лишь там 10-12 машин, а вашей охраны в 100 раз больше. Мы проехали здесь где-то метров 200 в одну сторону охрана, метров 200 в другую сторону охрана. Вы так забаррикадировались, но везде при удобном случае вы говорите «мій народ». Який же ви ваш народ, якщо ви нас так боїтесь? Слушайте, это вы хоть памперсы себе одели сегодня или нет? Это ужас. Слушайте, даже если у нас украли стол позора, будем считать его виртуальным.
Петя, верни мой столбик, блядь, а? Пожалуйста! Кто эти люди, которые украл мой столб? Петя, отдай мне их! Полиция! Мусора, мусора, они воюют! Полиция! Полиция! Прикривала тільки що якихось злодіїв в цивільних, які схопили стовп з нашої машини і побігли, занесли на територію. Це, мабуть, вони, наші активісти, вони понесли, щоб Порошенко швидше отримав цей стовп ганьби. Такого я ще не бачив. Чесно кажучи, це просто ганьба якась? Позор? Ганьба! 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 Олексійович, стоп тобі принесли? Це тобі? Дякуємо, що нам не треба його тут встановлювати. Встановив себе там перед своїм маєтком. І хай цей стоп буде нагадуванням того, що за 4 роки ви не зробили того, що мали зробити. Жодної системи не було змінено. Державні органи прислужуються олігархам. Склади зброї охороняються в десятки разів гірше, ніж ваші маєтки. Подивіться, що ви робите. Хто у вас очолює вашу поліцію? Вони крадії і злодії. Вкрали у нас стовпа. І втекли. Вкрали все. Навіть стовпа не дали встановити. Дякуємо вам за те, що ви самі себе і ваших посіпак зганьбили ще раз на весь світ. Нагадую, вік технологій не дасть вам брехати, як ви брехали за радянських часів. Вік технологій не дасть вам брехати, як ви брехали всі 27 років. Ми вимагаємо, щоб ви пішли у відставку. А ваші дії, що були 4 роки спрямовані на знищення і грабунок країни, буде розглядати справжній суд. Народний суд України з людьми, яких ми виберемо, бо є системи вибору суддів у всьому світі. Є система праймеріс і обирання кращих. Петро Олексійович, сподіваємося на селфі зі стовпом. І на стовпі. Під стовпом. Чи як вам буде зручно? І вашої заявки, що ви йдете у відставку. Оголошуєте позачергові вибори президента і позачергові вибори Верховної Ради. Пане президенте, я до вас ще раз звертаюся за тим, що ви про відставку свою сказали. Я так думаю, що ви ж думаєте, що вас народ дуже підтримує. Ну чого ж ви тоді боїтесь ще раз пойти на вибори в неочередні і доказати, от як Михаїл Саакашвілі, наприклад, взяв, ушов на неочередні вибори. Вони пройшли, його опять вибрали. У вас є великий шанс доказати всій країні, что вы достойны и вас опять выберут с оглушительным результатом, причем даже больше, чем 54%, я уверена, в этом сейчас будет. Идите, мы вам поаплодируем, но для этого сначала объявите о своей отставке. Відставка! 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 Можно кататься, пані? Друзі, добрий день всім. Дмитро Гутман, колишній атовець, майданець. Сам я родом з Криму, з міста Севастополь. Жалко це місто, його залишили на призволяще наша українська влада. От, зараз я не можу дуже поїхати додому, до батьків, тому що це Крим, окупована територія нашими ворогами. Що хочу сказати, я коли пішов на Майдан, з Майдану на війну, батальйон «Донбас», я чекав, що влада буде виконувати ці обіцянки, які давали мені особисто на Майдані і Кличко, і нешановний, неповажний Порошенко, і всі ці лідери Майдану, які прийшли на крові хлопців. Жодної обіцянки не виконали.
Жодної. Хто мені скаже, що хоча б жодної бетанки виконано на Майдані? Ні! Жодної. Жодного поліціанта, жодного беркута, який стріляв в хлопців, збивав моїх друзів, жодного не знайдено. Жодного! Чому? Розслідування цієї справи тліться вже 4 роки, йоп! Та мать! Де ці покарання цих беркутів? Чому під час війни 4 роки зриваються склади, стратегічні склади зброї з ураганами, з ракетами, з мерчами? В нас немає цієї зброї, ці втрати держави з бюджету майже 800 мільйонів доларів. Вдумайтесь, 800 мільйонів доларів втрата бюджету. Ми не можемо це відновити. Я тільки в липні звернувся з лав Збройних сил, в нас вже закінчуються патрони 5,45. В нас немає просто цих патронів, цих набоїв нема. Хлопці скоро буде кидатися каміннями чи лопатками саперними воювати, розумієте? У нас немає вже ВОГів для постійних гранатометів, нема производства. Ми воюємо з радянською зброєю, яка нахід армія НАТО? У нас радянська маленька армія, йопта. Яка армія НАТО? Ми воюємо проти великої армії Совєтської, великої армії Росії. Воюємо маленька армія НАТО, українська маленька Совєтська армія. Але і в цій армії є покидьки, такі як Муженко, як Гелетей, як Полторак, які не дають наказу забирати наші місця, наш Донецьк, наш Луганськ і наш Крим. Чому? І головнокомандуючий, який керує цією армією, неповажний Петро Порошенко, він ще заробляє цю армію. Він постачає неякісні мотори в армію, він постачає неякісні санітарні автівки Богдан в цю армію. Він не наказує цих генералів і генштаба, які взривають ці склади. Які це головнокомандуючий, скажіть мені. Якщо мій командир мене зрадить, я його перше нахуй застрелю. Тому я дуже хочу, щоб президент пішов з посади. Дуже хочу. Я не хочу такого президента. Це не мій президент. Це не наш президент. Дякую. Це не наш президент. У всіх основної маси людей залишилися одні матюки. Коли ми бачимо, що відбувається. У нас вкрали стовп. Нам зараз стовп ганьби, який у нас немає можливості зараз тут закопати. Почула, люди, я хочу подякувати нашому Миколаю, постійному діджею, патріоту. Коль, можна тихіше, будь ласка, музику? Дякую. Стоп у нас вкрали, повторюсь. Закопати у нас немає чого тут зараз. Але я впевнений, що Порошенко вже приготував, там ми бачили, поліція стоїть з покривалами, як його будуть вивозити. Цей стовп кудись скидати, чи там на території заховають. Цікаво дуже його доля цього стовпа. На дрова, на шашлик пустять, мабуть. Ми зараз, що робимо? Ми нагадаємо Петру Олексійовичу, що 18 числа Прощене Воскресіння. І свято. У нього є унікальна можливість прийти, покаятись перед всім народом, повернути все награбоване. І ми тоді народним українським судом будемо вирішувати, що робити. Відповідно, зараз учасники акції, так як у нас внесли злодії в погонах, ті, хто вкрали в стовп, а їх прикрили поліція, ну теж люди, які не ідентифіковані, вони в формі поліції. Треба заяву написати на них. Згоден. Відповідно, ми зараз вишукуємось колоною, і в мене прохання до всіх водіїв голосно сигналити тут. До речі, щодо заяви, це слушна. У нас тільки що вкрали наше майно. Треба викликати 102. Оперативно-розшукову групу треба викликати. І почекати. Вони не зрозуміло, що якою функцією займаються. І понесли в цей двор, я бачив. Пускай там пройдуть. Так, було багато свідків, які викликають. Так що, викликаємо 102? Так, ми знаємо, де він лежить. Пойдемо іскати, так.
Викликаємо 102? Так. Ми знаємо, де лежить наше імущество, ми готові показати, де воно. Цей барига вкрав всю країну і ще й стовпи. Слава Україні! Героям слава! Ну що, бачите, криворукий народ зміг зробити тільки стовп. Собачої будки ми не можемо зробити. Та й той вкрали. Пам'ятаєте, у Остапа Бендера є такий голубой варіжка. Ну, асоціації зразу однозначні. Що я хочу сказати? Я дивлюся на цих хлопців, що стоять перед нами. Якщо б на фронті з такої плотності стояли в наших траншеях, в наших окопах війська, то ми б, напевно, закидали б москалів шапками. Що ви тут стоїте, хлопці? Наліво і шагом марш на фронт! Ганьба! Знімайте з підлічки нарешті! Чи за що ви тут стоїте? За те, що вас на фронт не посилають? Чи ви строковики? Ви таким чином віддячуєтеся? Стоїте тут, як песики, господське майно охороняєте? Здорові такі, вигадовані! За наші гроші! Дивіться в очі ветерана війни! Хто з вас був на війні? Нікого! Ніхто не був? В лісі за 200 метрів. Чому вас вчили? Що ти на мене дивишся? Чому вас вчили? Ви хто стоїте тут? Пане, ви хто стоїте тут? А просто наблюдаєте, так сюди і встаньте. А чого ви там між ними стали? Вас скільки років вчили зброю тримати в руках? Скільки років вас народ годував? Для того, щоб... Кому ви присягу давали? Ви військову присягу давали? Чи міліціонерську? Міліціонерську. Представтесь, будь ласка, народу. На ваших очах вкрали стовп, до речі. Ви бачили? Скажіть мікрофон. Кому його на війну не взяли? Кого ви боїтеся? Нічого не бачив, нічого не чую, нічого не скажу. Нема чого сказати. Нема присяги. Ну що, господським песикам ганьба! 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 Що ви з дітьми будете розказувати? Дякуємо вам. Поліція, на жаль, ми не можемо викликати представників поліції і комунікативної групи, тому що ваш колега тут каже, я не поліція, хоча стоїть в формі з зірочками от за нашими спинами. Підійдіть, у нас вкрали наші речі. Женя, він правильно говорить, вони не поліція. Це правильно. Да. Представники люди... поліції. Порошенко, дай команду своїм поліціянтам підійти прийняти заяву про те, що у нас вкрали майно. Якщо серед вас є поліцейський, візьміть заяву. Якщо ні, ви самі потрібні. Хто тут поліцейський? Покажіться, будь ласка. Чого ви тут стоїте? Представники поліції, будь ласка, підійдіть. 102 номер не відповідає. Представники поліції, підійдіть, будь ласка. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Як? Виклич Євген Григорович, не побоявся вийти до людей. Дякую вам за те, що ви не побоялися. У нас вкрали наші речі. У мене з рук вихватили і убіжали. Вон туди во двор. Я готов до... За забор? Да, ми зараз готові. Я вже запросив слідчого пересувати групу на місце. Я думаю, декілька хвилин. Отлично, я видел, куди понесли. Я пойду там і буду показувати, куди понесли. Якщо ми зараз там знайдемо нашу річ, пускай посадять цього чоловіка в тюрму. Ми вже розпилили, як бюджет. Я свідчитель, там от ті солдати, соучасники. Да. Мы все сняли. Мы все сняли на видео. Мы хотим, чтобы этих людей просто притягнули к закону. Прошу дочекатися, если еще оперативную группу, починаем процессуальные действия. Отлично. Добре, отлично. Мы чекаем. Да, мы ждем. Дякую вам, шановні. Можна вашу руку? Дякую. Поліція з народом. Оце справжній поліцейський, він молодець. Він не побоявся прийти. Будемо доводити діло до кінця. І сказати, що він допоможе нам вирішити нашу проблему. Тому що ми сняли на відео цих людей. І вони були серед вас. Якщо ви не віддадите на стоп, ви будете соучасником преступления. Так, эти люди перегородили дорогу? Да. Не, были те, которые схватили, а те, которые перегородили, это тоже соучастники. Да. Это обычная схема, один ворует, это как шапку срывает. Да. Один схватил, пятеро стоит, держит, чтобы клиент не догнал. Юр, не мотись туда. Да, извините. Вы тут, наверное, Януковичу себе чеченец, он вас учит этому.
Да, чекай на місці. Вор, президент вор, блядь, или люди, которые... Тобто є шанс, що нам зараз стоп віддадуть? І ви скажете, о, бачите, як слідчі працюють, да, не можу так вас обнадіювати. Як справжні 144 нас, реформи Порошенка. У нас є відео, коли ну, самі зробили, потім віддали. Є відео, яке люди охороняли. Що будуть робити? Вони украли його реально. Це був срив, як цепочка. Це обичний срив. Це ж подарок для Порошенка. А ви взяли його вкрали? Це ж ограбление. Що ви там за ограбление? Це спеціальна група. Стаття яка? Це те, що вміє Порошенка. Вирвати. Вирвати, як красти, нагло, прикриваючись Нацгвардії, поліцейськими, вкрав стовба, понес наше майно. Оце ж він вміє дуже добре. Він вміє вирвати країну. Не вміє будувати армію, не вміє тільки красти. Красти до кармана, до кишені, красти навіть таким от шляхом, таким от манним шляхом. Це його природа. Позорник. Я нічого вже не удивляюсь, що це так оно і є. Украли, просто із рук вихватили і утащили. Так, друзі, перевіряємо кармани, може в карманах хтось теж вкрав. Бо, перевіряємо гаманці, перевіряємо, зажигалки. Порошенко все ворує. Україну вкрав, армію вкрав. Офшори вкрав, стоба вкрав. Поліцію вкрав. Поліцію вкрав, Нацгвардію вкрав. Він такий вміє, що красти, блін. Надію вкрав, головне, всієї країни. Ні, Надія при нас, загнеться на службу. Але час іде. Люди гинуть, час іде. Одне з небагатьох, що він не може вкрасти. Стопа вкрав. А я пройдемся. Він не мав законного права по конституції перетворювати. Коли вже будемо руйнувати ці паркани? Ми зараз викликали ти поліцію, не змогли, але представник поліції підійшов, сказав, що слідча оперативна група вже працює. Ми хочемо заяву написати про те, що у нас зникли речі. І вони, ну, це просто якась, ну, знущання. Це не було б так, ну, було б смішно, якби не було так гірко, тому що насправді поліція займається не тим самим. Ви бачите, яка охорона стоїть вздовж забору, а в той час, коли склади не охороняються. Склади зброї, там, де мала бути така охорона. І ми маємо це зміняти. Я всіх запрошую на 18 лютого на марш. Тобто ви бачите в цьому символізм? Так, звичайно. Ну, це гетьман, який вкрав стовп ганьби, ну, яку хотіли поставити. Козаки завжди ставили стовп ганьби і висловлювали недовіру своєму гетьману. Ну, такого ще не було, щоб гетьман вкрав стовп ганьби. Побачимо. Ну, іншого виходу у нас немає, ніж змінювати тих, хто зараз при владі, в мирний спосіб. І вони мають це побачити, що люди не поїдуть з країни, всі, у повній... В повному складі, абсолютно точно. Відповідно, будемо змінювати. Добре, дякую вам. Дякую. Вимоги, ми хочемо президенту постійно казати про те, що він щось пам'ять збирає. Ми хочемо сказати, що 18-го він повинен написати заяву про відставку, щоб він не забув. Ми чуємо, ще раз приїхав і це сказати. Що створення основи демократії, я вам скажу. Основа будь-якого процвітання будь-якої держави почалися, розумієте, зараз відбувається країна приватної власності. Що ми бачимо? Постійно є напади більш-менш масштабні на опозицію. І ми постійно знаходимося як в обороні. Держава має на меті тепер ми
вирішили наступати і вже не здавати своїх позицій, тому що ми всі опинилися за стінками, всі наші герої, дружки, які перші йшли спасати страну. Тому ми прийшли з мирною акцією. Скажіть, це потрібно і нашим. 18 числа, 18 лютого, для того чоловіка, який реально достоїн, котрого будуть ті повноваження, які прописані в Конституції, а не ті, які він сам собі захватив, не ті, які він сам узурпірує. Ми хотіли би сказати, що опустошати природу і уніфікувати колонію України викапуванням бурштина, це ганебно. Але нічого не залишить своїм дітям, нічого не залишить Україні. І при цьому він має виконувати огромна мета комуніста з янтарем. Це плівки, кожен день це плівки, Мальдіви. Для того, щоб заробити, треба мінімум 5 років прожити з тим рівнем зарплати, і подошел полицейский и сказал, не переживайте, мы уже начали оперативно-розыскное дело. Ну, это президент сам себя позорит каждый день. Не мы, он сам. Знаете, я говорила всегда о том, что за Януковичем идет грабелька в грабель. По тем же грабелькам. Вы говорите выбрать достойного человека, но мы считаете, кем он может быть? Кто это? Мы вам не любой гражданин Украины. И мы нам не любой гражданин Украины. Любой, которому прописаны определенные правила, что у него должно быть высшее образование, что он должен достичь определенного возраста, что это должен быть честный человек, что у него должен быть позитивный бэкграунд. Вот когда эти все будут нормы, скажем, прописаны, и мы по ним выберем сначала те, которые будут представлены для выбора, дальше будут уже люди выбирать между ними. То есть это обычные стандартные выборы, по сути дела, но без вот этого Ахиндовского с несменным ЦВК, которая наверное уровня здесь Порошенко. Но это все позор. Вот то, что творится, это все позор нашей страны. Представьте, пожалуйста. Меня зовут Джигурска Лиза. Ми чекаємо, поки приймуть у нас заяву про крадіжку нашого майна. Формуємо колону і вирушаємо в Київ. Велика подяка нашому діджею Ніколаю за підтримку. Велика подяка всім, хто долучився і бачить нас. І велика подяка, хто долучиться до нас 18 лютого на марші за майбутнє. Дякуємо вам. До слова запрошується В'ячеслав. Доброго дня. От ситуація і кумедна, і ганебна, яка зараз сталася, вона мені дуже-дуже нагадала події 9 грудня 13-го року на вулиці Лютеранській, коли неопізнані люди, зараз їх називають тітушками, вони стали під прикриттям Національної гвардії, чи як вони називалися, вкрадати з барикади на вулиці Лютеранській біотуалети. Штук 6 вони встигли їх забрати, поки народ підтягнувся і захистив своє майно. Але, на жаль, бачите, все обертається, повертається знову на круги своя. То чим відрізняється ця людина, яка зараз волею долі обіймає посаду президента від свого попередника? Ну, хіба що тим, що знає англійську і одягається у вишиванку і маскується під патріота України, але масштаб грабіжництва народу, масштаб криміналізації всіх сфер економічного життя країни, він просто жахливий, він і надзвичайний. Я дуже багато років працюю в галузі виробництва засобів військової техніки і оснащення.
і те жахіття з відкатами, те рівень корупції, який був до Революції Гідності, мені здається, він зараз перевершений. І саме найперше він перевершений за своїм цинізмом. Подивіться, у що ви одягнуті. Це позавчорашній день військового спорядження. Ну, але ж, якщо взяти його ціну, то, мабуть, воно вартує стільки, скільки там коштує оснащення компанії «Крайпідзіння», яке там теоретично може тричі коштувати дорожче. По факту на вас одягнути лохміття, яке... А я забув запасити. Ну, яке насправді на війні люди носять... Ні, в них єдина є проблема у військових профі. Це де зберігати це лайно, щоб по закінченню строку служби його здати. Бо носити його неможливо. Я прошу, я звертаюся до всіх людей в погонах, до всіх людей, які зараз сьогодні на службі, а не за покликом серця сюди приїхали. Я прошу вас пам'ятати, що не можна буде сховатися за наказом. Не можна буде сховатися за товсту дупу свого начальника, командира, а дупи в них страшенно товсті. Якщо хтось вас бачив, вашого командувача Алєрова і його посіпак, які поруч з ним обертаються, ну там, мабуть, троє важать, як вас 10. Так от, ніхто не сховається за товсту дупу свого начальника і мусить пам'ятати, що виконання злочинного наказу – це є злочин. Ми зараз мирно стоїмо один напроти іншого, сподіваюся, так буде і надалі. Але пам'ятайте, кого ви зараз захищаєте? Перед вами є Україна, а за вами є ганьба України. Та її частина, яка буде змінена. І я думаю, що найближча історія покаже, де лишиться президент. Чи на дошці пошани, чи на співнику. Певен, що друге – це буде більш правильний. Дякую всім. Шановні учасники акції, заяву у нас не приймають, будемо розбиратися. Ну, вони ссилаються на те, що слідча група вже працює, все зафіксовано. Офіційно ми готові записати заяву. Пропозиція наступна. Увага, водії, ви займаєте місце в себе в автомобілях, ми вишукуємося за мотомобілем, тому що Петро Олексійович каже, що ми його народ, але виходити він до нас не збирається і не буде. Давайте ще раз поскандуємо ганьба такому президенту. Ганьба! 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 Відставка! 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 Ми формуємо колону і рушаємо на Київ. Всі зустрічаємося 18 лютого о 12:00 в парку Шевченка на марші за майбутнє. Дякую всім! Ми намагаємося на відставці. Поліція йде з паперами. Давайте приймайте заяву про крадіжку. Поліція, ви ж знаєте, це ж ваші імена. Вкрали з копа. Це ж не місцеві кожен вкрали. Ну, ми ж приїхали, кому? Клептоманом приїхали сюди. Ми ж приїхали к ним. Хто плохо лежить, то это все їм. Не стыдно? Может быть, вы такой же переодетый человек, как, ну, как и все в этих... Да у вас рабочий жетон. Сейчас еще флаг стащим. Жетон покажи свой рабочий. Александр Михайлович есть. Вот, послушай, где глупо, не а он есть жетон, есть же. На документы я показал, посвящено, все доброе. Мы только знаем, куда утащили наш закон про полицию. Вот человек рядом стоит, он 100% даже знает, где он лежит. Вот. Поэтому вот, Тебенко Юрий Михайлович. Да, Тебенко. Ну, полиция працюет, приехала, следующая группа. Брали стол хорошо.
знімає Юрій Михайлович. Свідчення заява, да, у Юрія Табенко. На нашому автомобілі. Дай ми маємо це знаружити. 1975. Город Сімферополь. 22 сентября. 22.09. Место рождения? Симферополь. Крым. Украинец. Правильно. Украина, правильно. Подружный, неудружный? Да, пятеро детей, жена. Освита, образование? Не успел закончить. Крым аннексировали. Даже не доучился в институте Вернадского. Остался подвешен. Вот как это называется? В процессе? Не закончено вы еще, закончено. Да, ну, я не знаю, нет, но есть причина. Аннексировали Крым. Мы не послали, аннексировали Крым, освиты нема? Она есть. Вот, ну как, институт отобрали, территорию отобрали, как это называется? Не закончено? Два закончено. Официальное место работы и послали. Частный предприниматель. Это, да? Место проживания. Новые Петровцы? Да. Батутина 21, квартира 4. Це хороший реабілітаційний центр для наших військових, якого немає. Оце відібрав. 54. І тут. 55-11. Алло, обов'язково в заяві вкажіть. Алло, вибачте. Це вже історична цінність, цей стовп. Уже в стрімах там більше 40 тисяч гривень люди дають. Це вже кримінальна відповідальність. Да, да. Ми його будемо з аукціону продавати. Якщо найде. Поэтому, да, якщо ні, у нас є відео багато. Да. Є люди, які схватили, ну, вони будуть нести, будуть отримати великий срок. І вони дуже швидко побіжали. Да, да, да. Це був зрив. Ми вже спалили одну дитину. Білий дубок, да. Они даже не понимают, куда вляпались. Это нам только повод нужен, чтобы пойти дальше. Они нам открывают двери, эти люди. Что? Это 20 минут назад. Была бы сегодня полноценно, если бы не украли стол. Это вообще... 13.20. Отлично, да. Так что пускай там он нет. Рассказывай всем, что происходит. Зараз полиция принимает заяву про крадіжку майна. Да. Я вам расскажу. Крым украл Путин, Петя украл стол, блядь. Все, я не ищу. Петя, верни мое имущество. Бумага мы вручима. Буду с ним судиться. Ничего, жаль. Да. Заявление на Петра Порошенко. Потому что эти люди его охраняют. Отлично. Да, да, да. Заявление на Петра Порошенко буду писать. Это яскравый приклад не до реформы полиции. І так у кожній сфері. Ці люди його охороняли. Нам не треба вам пояснювати, що якщо... Акції біля будинку... Так, Петра Порошенка. Зі мною станеться якась біда. Люди, охороняючи його дом, украли у мене столб і убіжали в сторону його дома. Реформи... Я убежден, що це він їх охороняє. В органах охорони здоров'я я помру просто. Точно так, як і багато інших українців. Мені не треба вам пояснювати, що якщо береться заява в поліції, ми, на жаль, відчуваємо і знаємо, що ніхто ніяких дій слідчих не буде проводити через те... Та ні, ми зараз суд його пригласимо. Як же так? Через суд його. Ну, звичайно. Можна пройти, скажуть, подивитися. Так, можна і подивитися. О, нас запрошують в маєтро. Він був із дерева, із дерева. Із дерева, розукрашен. Майно, ти що? Хто запрошує маєтро? А? Что, где-то около 2 метров. 60 килограмм весит приблизительно. Тихо! Тихо! Не палить контору. Он очень ценный для меня. Очень-очень. Не палить контору. Цены у него нет. Тем более он же предлагает... Есть видео, мы приложим видео этого столба потом, чуть попозже, к заявлению. Все люди. Ребята, вы все видели, что у меня его украли? Да! Да! Я так вот... Кстати, вот еще видел человек 100%, он может тоже что-нибудь...
можна додати? Значить, поліція трое нам забігли, забрали з того банку. А, вот ви сняли, да, що він заінтересован теж? Ну, правильно, він на службі, да. Всі участки. Так, я убежден, что просто убежден, что команду отдал украсть стол. Лично Петр Порошенко. Лично он отдал команду. Да, так и пишите. Я убежден, что команду отдал украсть стол. Я убежден просто. Потому что эти люди охраняют его дом. Они схватили и убежали в сторону его дома. Что он с ним там дальше делает, с этим столбом, я не знаю. Да. Пройти мы туда не можем, там охраняет миллион человек, которые тоже в форме. Они прикрывали тех, которые у меня его украли, этих людей. Они тоже соучастники преступления. Он вор, обычный вор. Вот. Не, он незвичайный злодей. Сейчас напишет. Он винятковый злодей. Талановитий. Коментарі. Як так? Є хто-небудь юристи, ребята? Нужно правильно, щоб дальніше наші шаги. Є серед вас юристи! Так, я убежден, що це так. Потому что они убежали именно к нему. Если бы это были чужие какие-то воры, они бы туда убежали. Это не місцеві, це поліція. А хто? Да, поліція. Прочитайте, що було. Бачили всі, що вони взяли, побігли в той забор. Це місцеві прийшли, знали, що тут десь стовп є, прийшли в спеціальну посту. В них дорог немає. Президента України. Якщо б я був цар, я б жив немножко лучше, чим цар. Я б шишин на дому. Це на стоїмость, приблизно стоїмость столба. Приблизительно миллион долларов. Приблизительно 27 миллионов. Приблизительно 27 миллионов гривен. У нас национальная баба. Мы как раз закончим наше дело. У нас все есть, мы можем приложить фотографию столба, да, к делу. Приблизительно 27 миллионов гривен. 27,6 нулей. Миллионов гривен. Гривен, да. Да. А что, еще раз. Еще раз, прочитайте, что получилось. Давайте. Шановні, дайте, будь ласка, можливість мешканцям Козина проїхати. Відійдіть трошки в сторону, будемо дуже вдячні. Ні, там нікого немає. Куди їдеш? Дайте дорогу, будь ласка, автомобілю. Та нема, де автомобіль? Де автомобіль? И их охраняло человек 15 людей в форме полиции. Я оцениваю данный столб сумму близко 27 миллионов гривен. И этих людей охраняли цепью стали представители полиции. Они их, ну, они нас отжали, чтобы мы их не догнали, этих людей. Они соучастники преступления. И эти все люди у нас сняты на видео. Цьому є відеопідтвердження. Да, і цьому є відеоподтвердження, да. Дорогущий столб. Вот я не понимаю, почему он его украл. Он ворует все, что дорогое. Он у нас праздник украл, мы же хотели отдохнуть на эти деньги. Да, да. Треба видимости про то, чтобы меня заявку охраняли працівники поліції. Так, охраняли. И нас отжали, они цепью своей отжали от этих воров. Отгоняли, да. Заложали, да. У нас есть этому всему видеоподтверждение. Бачите, Янукович шапки тире, в отець топи. Правильно. Стовбократ. Так.
Главноворующие столбы. Мы можем указать то место, в которое они побежали. Возможно, вы нам поможете его найти, этот столб. Есть, знаете, как называется? По горячим следам. По горячим следам. По горячим следам. Давайте попробуем. Если нас сейчас туда не пустят, значит, он точно там. Давайте попробуем. Может, действительно. Мы приблизительно знаем, куда его понесли, за какие ворота. Давайте сейчас мы все вместе, очевидцы, зайдем и посмотрим. Может, столб лежит там, на самом деле. Тут много людей, на самом деле. Это не шутка. Столб дорогущий, как вы видите. Мы еще поделимся с вами. Да нет, делиться ни с кем своими деньгами не буду. Ну, конечно же, 27 миллионов гривен. Папа Карла ждет. Мы вас, короче, на бал пригласим и кофе на вас закажем. Ну да, кофе можно. Нашли его. Как у нас противники позиции могут это делать иногда. Держите. Тем более мы видели, где он, куда его понесли. Возьмите флаг, пожалуйста. З мислів записано вірно. З мислів записано вірно. Підтримати громадянин України. А я буду зареєстрована? Вона вже реєстрована по телефону. Вірно. Там мені прийшли номер голос. Номер в чергової частини. Як да, не вони прочитають суму і трубку положать. Ні, це не жарко. Реєстр дозволу розслідування. Да, нам нужно знати. І подходить. Очевидцев теж запишіть, конечно. І відомості про те, що поняв заяву. Да, да, да. В стране смені-то важно, будемо искать столб, реально. Ні, снімайте, пожалуйста, на відео, ребята. Вот. Да, тіни за я. Хай не сван. Да. Вот ще не Юслан хоче. Покажіть. Ціну покажіть. Займіть себе свідками, перепишіть, будь ласка. Покажіть, пожалуйста, вот ще не Юслан телеканал. Скажіть, будь ласка, от ви прийняли зараз заяву від громадян. Які ваші будуть подальші дії? Буде ваша просто перевірку. Ні, а які процесуальні, які дії потрібні? Гарячим слідам. Хто свідки буде косить? Свідетелі, пожалуйста, хто від подойдите, ребята, переписаться, да. А сказали, сколько уцелилось? 27 миллионов гривен. А кто это заработал такую? Что уже есть, предлагают люди по интернету купить у нас. Эксперт, эксперт да. Заработал оцінку папа Карло. А что это за столб был? Это столб, столб, который мы хотели оставить, зарыть. Здесь столб ганьбы, который мы привезли сюда. Для того, чтобы показать Порошенко, что мы его, это не наш президент. И мы не хотим, чтобы он дальше управлял, разворовывал нашу страну. А что на нем было? Какие-то плакаты? Нет, это был столб разрисованный, но это наша собственность. Ага. В конце концов. Какая разница, что там было? Это да, это столб ганьбы. Себестоимость может и меньше. А... Не, его стоимость та, которую мы заявили. Я говорю себестоимость. А, себестоимость меньше, а стоимость реально вот такая. 27 миллионов рублей? Да, так. Света и газа тоже другая, а да. Мы платим да, сколько да. денег. Получается, что 100 тысяч гривен мы, не мы по принципу Порошенко себестоимость 100 столба умножили на 3. На Роттердам плюс. На 30. Да, Роттердам плюс, да. 30, а не на 3. Схема. Как вас звать? Юрий Тебенко. Сейчас подадим заявление и пригласим его в суд. А вы уже подали? Уже, да, и будем его таскать по судам, так же, как он таскает у нас. Старости спокойной не будет. Два раза в неделю, да. Пока не отдаст мои деньги. Отставка! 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 Это просто великолепный. А, подожди, как столб, столб. А ну-ка, дай ты хоть я сфотографую, дай ты хоть. А ну подожди, дай я этот резко а наведу. Мне не можно фотографовать? Ну а что ж нельзя, это народное а достояние. А то мне же тоже свитчет, это хоть показать. О, увеличь трошки, увеличь. Ну давай все уже, Жень, фотографуй. На, Жень. Жень. Стол. Жень, иди сюда, фотографуй. Можешь фотографовать, чувачок? Жень, я на митру, чтобы не было размазано. Юра, а ну-ка, иди на сюда. Да. Вот сфоткай моим телефоном. Ну, криво ты. Короче. Они так реально худко бежали, потому что бежали, как зайцы, блин. Что я бачу, Юра так старофил, что новый на вас взгляд, как же чувствует. Довольно нервная акция командского такого. Не підтримки там все мирно, все добре, все усміхаються. То, що планували зробити. Якби хто казав, що тут будуть. Якісь сварки, бійки, ми цього не хочемо. Ми вже пройшли Майдан. Ні, поліція, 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 поліція,
Пускай я туда не пойду. Пускай полиция идет на свой. Может, его украдут. Да, если меня там украдут. Может, его сейчас украдут. Дима, иди, идем, идем, идем за стол. Берем нюх, взяли, взяли. Ми хочемо зняти по гарячим слідам. Зараз група наша територія вийде дивитися, подивитися. Слідами стоп-пан називається. Зараз я вийду, що сьогодні підключений журналіст, який до мене є, на питання охорони, там, такий. Я розумію, що є робота охорони. Є таке відчуття, що його нам зараз віддадуть. І настільки не пугали, що прийняли рішення. Дайте мені журналіст. Стоп! Клас, ми йдемо шукати. Не бачив, що його потащили в ту сторону. Далі там. Ось ми папа. Туда. Саме головне, що мені треба. Національну гвардію. От сюди всі ворота. Іди за фотографію. А ну-ка, глянь, є там? За жінці вже його вже немає. Слава Богу, зі мною. Парні, ми з представителями поліції прийшли і ищемо стол. А стоп, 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 забігав, да? Відео? Стоп, стоп, вони сюди за вугол забігли, да, вони сюди забігли. Стоп, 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 збіжав, стай мене? Украли майно. Вони сюди забігли, да, я бачила, вони взяли і побігли сюди. Ти що, вони сюди, да, вони сюди. З воєнних вони побігли туди, сховали. І вони переграділи дорогу, не пускали. От і все. Дуже учасники. Обман з сторони пропустили, що ми ворог пропустили, а нас не пропускають. Державної охорони України. Так. Охорона України охороняє стовп, вкрадений від народу України, який його привіз. Хлопці, в глаза мені вруть. Це учасники Порошенка. Так, що стовп не прибігав. Очевидці кажуть, хлопці, що свідки, що стоп прибігав сюди. Кажуть, поліцейський пройде, може скаже, може там зайдіть, це ж наба. Тому що вони ж проти людей почнуть силу приміняти. Вони ж фашисти. Ну, вони подільники. Вони ж фашисти. Ай, цир, конечно. Так, да, вони подільники вора. Вони не можуть. Там завалі річку мають просто пустити. Ну, до річки. Не понятно, вони ж не бачили стоп, вони не кольцом не там взагалі річка, до річки мають всі право дійти. Так а як же, якщо стоять? Перекрили. Ми ж не можемо туди зайти. Нам нужен представитель поліції, щоб зайшов, перевірив там чоловіком, у якого украли стол. Має право пройти до річки. До річки не може бути перекритий. Та це зрозуміло, але вони стоять, захищають злодіїв, да. Свого папу, який йому платить. Стовбократ. Папочку свого. Крадіє. Так він платить чи деньги? Народні. Наші їм, а вони його захищають, свого папу. Да. За наші гроші вони стоять. Це ви не понятно. Друзі, захищають крадіє. Замість того, щоб вийти і допомогти нам. На Донбасі. Які Донбас? Вони землі в той Донбас. Їм юбки одягати треба, а не на Донбас. Они своим в спину стреляют. Он еще стоят. Давиду. Какие? Что вы детям скажете? Юбки, подарите. Не отдают, не пропускают. Брали этот бюджет и распилили его. Мелкие воришки, подельники Порошенко. За любую копейку рады украсть. Увага, водії! Займіть місця за кермом своїх автомобілів. Друзья, ну в общем, если бы не украденный стол, наш бы вечер был скучный, то мы его украденный стол.
Ми обов'язково створимо не тільки стовп ганьби, але доб'ємося перемоги. Україна обов'язково переможе. І ніхто в неї не стане на заваді. Слава Україні! Займіть місця за кермом автомобілів, шикуємося в колону.